Нарешті на untraining.com є програма «Європейський сніданок». Зараз ми сидимо і хабуємо мюслі задоволені. У місті Велетрі, що недалеко на південь від Риму, а це є наш хост Крістіан, який нас дуже люб'язно запросив до себе в дім переночувати. І зараз навіть виставив цілу батарею коробок з їжею на наш стіл. Так що наш третій день в Італії починається досить непогано. Та і скоро на підході італійська кава, то я думаю, через кілька хвилин ми станемо абсолютно іншими людьми. Абсолютно італійськими, щасливими українськими автостопниками. Коротше, я коли малий був, я ще в школу ходив і я захоплювався футболом. І для мене дуже цікавою була Італія, я дуже хотів поїхати в Італію, я не знаю чого. Я не був ніде за кордоном ще, я хотів поїхати саме в Італію, ні в яку іншу країну. Чого? Тому що мені подобався футбол. Я був великим фанатом футбольного клубу «Рома», АЕС «Рома». І мені подобався Франческо Тотті, у мене була його футболка, там з номером 10, все таке. Зараз у мене її нема. От, і нарешті, не знаю, через 10 років я приїжджаю нарешті в Італію. Сюди просто не знаю куди, десь у людини, якої я не знав, в домі, і тут висить портрет Франческо Тотті. Ну, це в цьому щось є, так? І Крістіан мені розказав, що це значить з 2001 року, коли Рома виграла чемпіонат Італії, то один художник, який тут мешкає, він намалював дуже багато картин, розмалював будинки в цій окрузі портретами гравців, ну і взагалі кольорами команди. От. Так що те, що тягло мене завжди в Італію, воно мене сюди привело. Чи ж в Італії насправді нема такої речі, як вийти з дому рано? Пізно ти мав на увазі? Мав на увазі, що вже майже 10-та. Бонжорно. Приготує Берно Рома Терміні. Віза вабене? Due solitan. Прекрасно. Так, в місто Рим ми приїхали на потязі. Велетрі Рим вже є, але квитки ніхто так і не перевірив. І мені дуже шкода, що я купив свою шапочку Італії, тепер я не виглядаю по-італійськи. Але, як в багатьох містах столиці, першим нашим місцем призначення буде Пошта. Ну, я не впевнений, що тебе почули. Ще в Італії тут є такий поштомат, в якому можна купити собі марки і будь-яку принципі продукцію. Але тут на цій пошті він не працює. Ну що ж, це Рим, це Італія, нічого страшного. Я хотів ще розказати, чому ми з Толіком так ходимо багато по поштах. У Толіка є така замута, що його дуже гарна подруга відправила листи поштою до вимоги або пост-арестанти в різні міста, в які ми мусили би приїжджати. Приго. І, по суті, маючи ту свободу і вільність вибору міст, коли ми подорожуємо автостопом, Толік, ти мене спаде зі мною, то... Відійди вони до якраз постамату. It doesn't work. Проблеми хардвари, не? Скуза. Майже єдине, що нас прив'язувало до того, в яке місто треба їхати, це були ось ці от листи, які ми наразі пробуємо забрати. Поки що це мусило бути Краків, Сараєво, Барі, але в жодному з цих місць це не спрацювало. Go straight on, the right side, and you can find the square. Thank you very much. And there is like a post office there. Yeah, there's a big post office. Okay. Grazie. Have a nice day. Ciao, good for you. Grazie. Толік, ти excited? Excited? Покажи свій номерок. Я буду excited, коли... Без 151. Давай на Колізей сходим. Ти знаєш куди? Ні. А, не знаю. О. Зараз котра? Униляк. А? Униляк, кажу. Все одно, ну, зараз спекотно. Via del Corso, sempre dritto, piazza Venezia, sinistra, via dei Fari, Colosseo. Lontano è a piedi? Bella passeggiata. Quanto minuto a piedi? 20 minuti, mezz'oretta. 20 minuti a piedi?
Grazie. Картонкою, яку ми знайшли для наступних виїздів автостопом, ми вирішили, точніше я вирішив, що власне, оскільки ми в Римі, треба піти і подивитись Колізей. Метою нашого проєкту так не було особливо ніколи туризм по містах і такий сайт-сін, але туристів дуже багато. Ну і ми вирішили, що Колізей це треба побачити. Так що отак ми блукаємо по всяких ресторанчиках, магазинчиках із листівками. Якщо треба десь в Італії зашопитись дешево, то особливо це відчутно гуляючи по Риму, коли всі ресторани дуже дорогі та пафосні, шукайте мережу Carrefour. В Італії вона є, навіть є в Римі, навіть є в певних аеропортах. Самий дешевий дискаунтер. Наразі це повний пакет їжі за 10 євро, нам його вистачить, може, на пару днів. Саундчек. Абамагаламага. В Італії всі вище наведені правила автостопу працювати перестають. Вже 7 година вечора, ми пробуємо третій чи четвертий виїзд, тому що спочатку завжди знайдеться бабуся в автобусі, яка по доброті душевній вас висадить на зупинку раніше, ніж потрібно було би. Потім це виявиться через годинку, ми пройдемось пішки, там ще покажемо цей знак, може, сотням, трьом, чотирьом водіїв. І нарешті хтось нам підкаже, де можна справді покинути місто. Рим, відпусти нас, будь ласка. Now we are going to Scotland. Scotland? Yeah, to the conference, so we need to cross all the Italia. Yesterday we've been to Bari yesterday morning. So you hike from Bari to here? Yeah, to Roma. To Roma. This day and just walk around. Are you flowing? Are you going? Yeah. So next is Firenze, then Verona. After that we go to the Paris, London and then Edinburgh. Все так. Антоха дрик-ділер, значить. Йому тут кажуть, що він, продає наркотики і їде у Флоренцію толкати. За черговою дозою. Тільки затарюся далі у Флоренцію. Толкати цілий бекпек. Що, як ти можеш прокоментувати цю ситуацію? Не йдемо шо. А ну-ка ще раз скажи, будь ласка. Те, як вчора ми з Толіком легко спіймали собі путівку із заправки біля Барі до Риму, прямо однією машиною, так поговоривши з людьми, то ввело нас в таке оманливе уявлення, що і пішовши домовлятися з людьми, і поговоривши, можна легко здобути собі в Італії проїзд. От це привело нас на ще одну схожу ночівлю на заправці, знов на жовтій якийсь. Це, походу, у цієї моєї футболки така вдача, я коли в ній записую епізоди, то ми лишаємося ночувати на заправці. Ще нас згодився взяти чех, але о 5 ранку. Ну, в принципі, непогано. Відмовлятися, я думаю, не варто. По-моєму, це буде наш самий ходовий варіант на зараз. Ну, ще знайшли росіян і пафосних німців. Ну, правді, коли ми сидимо на заправці, то починаємо ходити по водіях, підходить до них, питати, чи вони не їдуть туди-то. І от коли ми так з мапою ходимо, починаємо щось показувати, в Італії, на відміну від інших країн, в Італії люди думають, що ми просто питаємо, як проїхати до того чи іншого місця. Тобто, маючи на увазі, що у нас є машина. І потім, уже поговоривши з ними тільки декілька хвилин, ти кажеш ключову фразу. Ну, а насправді ми з другом подорожуємо автостопом. І вони всі такі, типу, от що ти мене питаєш. А знаєте, в Італії важко подорожувати автостопом. А в Італії важко подорожувати автостопом. І тоді від тебе їдуть. Так що цей ключовий момент переходу треба якось навчитися правильно робити. Коротше, завжди з плином часу умови, на які людина згоджується, вони змінюються. Тільки що ми домовилися з працівниками заправки, що вони дадуть нам покористуватися у них на заправці душем. Ми з Толіком ще такого не робили. Ось, і купивши собі пляшку кока-коли, я не знаю, чи мене так тягне на кока-колу в цій подорожі, але, ну, моя сила волі зламалась. То я достатньо задоволений, коротше, ми йдемо спати і вранці їдемо з Чехом. Чао, Ріго! Отже, нарешті ми все-таки дісталися до Колізею. Це було дуже багато ходив пішки сьогодні по Риму. Були зупинки і перерви на пікнічок десь в тіньку, попитати людей, де ж цей Колізей. Навіть під'їхали на автобусі.
незважаючи на нестерпну спеку і те, що вся наша одіж просяклася сіллю від нашого ж поту, ми не забували долучатися до культури, спілкуватися з місцевим населенням. Відкривати для себе якусь свою Італію. І в цьому нам допомогли наші рюкзачки, котрі нам надали Вергани. Вони просяклися пилом тисячоліть та всіх цивілізацій. Так. І з нами проробили весь цей шлях. Отже, зараз ми біля Колізею. І в цілому ми сподіваємося, що цей відеоепізод про Ungranian в Римі та в Італії вам сподобався. Якщо він вам сподобався, то, будь ласка, долучайтеся до нашого благодійного проєкту і вкладіть кошти в розвиток спеціальної школи-інтернату, що в Київській області. Дякуємо. Дякуємо. Di Città del Mondo e siamo parte di qualcosa di tutti insieme, no? Quindi bisogna darsi una mano e grandi così, sono stato contento. Un saluto a tutti, ciao Ucraina, grandi.